Це акція в підтримку родин військовополонених, яких тримає Росія. Сьогодні дуже спекотно, але дуже багато людей вийшло. Все ж таки. Акція називається «Не мовчи, полон вбиває». Тут є родини військовополонених. Thank you.
Багато людей сьогодні вийшло для Ізмаїлу, це багато. Бо завжди виходять одиниці. Але сьогодні людей багато. Тетяна, доброго дня. Доброго, доброго. Прибув. Наші друзі. Слава! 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 Слава!